Збирають сміття, замітають, обрізають дерева, комунальники приводять до ладу набережну Незалежності в Ужгороді. Я вижу, тут от все убирається, все это. У вас город очень чистий, мені дуже подобається. Дуже подобається. Небагато я бачу, бо на роботі цілий день, але роблять. Тут чистенько, тут самі люди не мусорять. Самі стараються підтримувати порядок. Тому тут дитячу би нам, звісно, тому що діток у вас тут дуже багато приїхало, а гуляти діткам не дуже комфортно. Почали на дорогах і ями латати. Тротуари також ремонтують. Ну, конечно, в любом городе строительство ведется, но не замечал в центре. Я в центре живу. На Гойде, там перекладка бруківки, на вулиці Краснодонців, біля базара, там, де зараз перекладка. Потім вулиця Університетська, там зараз сьогодні де якраз вкладка асфальту. Ви бачили, так? Так, так. Я думаю, це поточний ремонт, це добре. Ну, все ж таки, при таких умовах, які ми зараз маємо війну на дворі, це дуже добре. Справді, на вулиці Університетській на БАМі дорожники зняли верхній шар асфальтобетону із найбільш проблемних ділянок. Водій автобуса каже, так і не доробили. Їздити важко – справжній екстрем на дорозі. Скільки вже за? 3 тижні. Ого. Ремонтні роботи в Ужгороді з початку весни активізувалися. Щоправда, тільки поточні, адже через воєнний стан в країні капітальні видатки не передбачені. Кошти йдуть на підтримку військових. Вулиця Грушевського завершили. Завершили на вулиці Грушевського, завершили на вулиці Університетській, завершили на вулиці в районі це Краснодонців. Вчора там також працювали. Будуть працювати на вулиці Електрозаводській, а взагалі в цьому переліку є більше 20 вулиць, де ми будемо проводити поточні ремонти. Про тротуари також, ви бачите, напевно, в місті. От сьогодні у нас на Героїв Небесної Сотні працює, вчора працював на вулиці Ракоці, ну це центральна частина міста, і такі роботи будемо також продовжувати проводити. 2 мільйони гривень направили на потреби комунального господарства на останній сесії Ужгородської міської ради 12 липня.